Літаюча квітка. Чепурна і мила гусеничка Ляля вміла втішатись життям. Вона любила мандрувати стеблинками квітів, листочками рослин і наспівувати «Ля-ля-ля, ля-ля-ля». Тому її назвали Лялею. Вона була злегка пухнаста і цим відрізнялась від своїх друзів. Щоправда, її двоюрідний брат Антон був ще пухнастіший. Він був вкритий чорними оксамитними ворсинками, а на спині мав червоні крапки. Ляля розповідала братикові про свої мрії. Казала, що хоче літати. Та брат відповів їй, що це неможливо. Проте Ляля продовжувала мріяти. Сьогодні вони з братом мали йти на прогулянку разом. Її модний братик прийшов з парасолькою. Дві милі гусенички попрямували до улюбленої галявини. Дорогою вони зустрічали друзів та знайомих, які привітно їм усміхалися. Сьогодні Ляля з братиком вирішили помандрувати до квітів. Ляля милувалася і захоплювалася ними, а брат висловлював здогади, що той художник, який намалював стільки квітів, мусить бути дуже талановитий. На їхній подив одна з квіток почала літати. Вона не мала стебла і вільно почувалася у просторі. Антон сказав, що це результат не лише мистецтва, а й науки. Літаюча квітка приземлилась неподалік від них. Вони здивовано дивились на неї, широко розплющивши очі. Квітка була барвиста, у неї було 4 пелюстки з вишуканим візерунком. Раптом квітка заговорила і привіталась з Лялею та Антоном. Їм аж дух перехопило. «Ти ще й умієш розмовляти?» «Звичайно, я вмію робити все те, що і ви», – відповіла літаюча квітка. «Цього не може бути. Ми ж зовсім різні», – разом промовили Ляля та Антон. «Чому не може бути? Зовсім недавно я була такою, як ви, а зовсім скоро ви станете такою, як я». «Ми станемо квітами?» – не виходили з дива гусенички. «Я не квітка, я метелик, і ви станете метеликами». «Як чудово!» – прошепотіла Ляля. Антон з недовірою мовчав. Всю дорогу додому Ляля та Антон мовчали. Гусеничка раділа, що скоро здійсниться її мрія. Вона буде літати, але боялася про це говорити. Бо ж раптом мрія не збудеться, і тоді брат буде над нею кипкувати. Ляля вклалася спати під тихий передзвін крапельок вечірньої роси. Вона чула, як засинають квіти, і їй так хотілося стати подібною до них. Їй наснився кольоровий сон, такий, як палітра художника. Снилася веселка у небі і безліч літаючих квітів. Та несподівано вона відчула, наче хтось забрав темною рукою всі кольори з її сну. Вона хотіла прокинутись і не могла. З усіх сил намагалась поворушитись і відчувала, як важко їй це вдається. Нарешті вона побачила промінчик світла і зрозуміла, що прокидається. Вона з усіх сил потягнулась до сонця і раптом побачила небо. Блакитне і чисте. Воно нагадало їй росу, яка рятувала колись від спраги. Ляля озирнулася довкола і побачила себе серед літаючих квітів. Вони всі були неповторні. Чудовою була і вона. У неї були жагуче жовті крила. Її радість була такою великою, що здавалося, вона випромінювала світло. Назустріч блакитною повітряною доріжкою летів красень метелик. Ляля упізнала брата і кинулась до нього зі словами: «А ти не вірив, що ми зможемо літати!» Вона усміхалася до всіх, а найбільше до брата, намагаючись вгадати, які ж химери спадуть йому на думку тепер.